Про закарпатський волонтерський рух в Україні вже ходять легенди. Ці люди згуртувалися ще у 2014 році і при першій же вимозі активізували роботу. Ми займаємося допомогою в першу чергу військовим, які перебувають на передовій. Допомагаємо їм в різні точки, різні бригади, різні підрозділи. І також у нас є допомога для ВПО. Ми створили хаб «Одяг по потребі», видача одягу. Інколи в нас виходить співпраця з міжнародними організаціями, то залучаємо їм додаткову продуктову допомогу. Благодійний фонд співпрацює з міжнародними волонтерськими організаціями, аби допомогти більшій кількості людей. Допомагаємо ті, хто більш всього потребує, продуктовими наборами, тому що є у нас організації, які спочатку повномасштабного вторгнення взяли на себе обов'язок такий, забезпечити і харчуванням, і продуктами, але буває таке, що нам привозять іменно продукти для таких верст населення, і ми допомагаємо обов'язково. Стараємося їм допомогти, тому що розуміємо, що це люди, котрим нікуди повертатися, котрі потеряли практично все, що було. І страшно подумати, що вони пережили в своєму житті. Пані Ельвіра та пані Ірина зауважують, спочатку війни охочих допомогти було більше, а зараз трохи менше. Люди втомилися, адже це не класичне волонтерство на кілька годин, як то кажуть, для душі. Тут треба фізично працювати. На жаль, вже за цей час і спочатку дотепер спадає активність вообще громадян допомоги, вона втихає, і це дуже якесь не то, що ображає, але заціпляє, що як люди не розуміють, що все рівно потрібно допомагати, як на самому початку, так і всередині, і тепер, і надалі треба буде допомагати захисникам. З самого початку вторгнення дуже багато було допомоги з-за кордону, але зараз дуже мало, але ми стараємося знаходити. Наша організація вже так мало на слуху, і нам довіряють, і ми стараємося все робити для того, щоб можна було допомогти як можна більшій кількості людей. Потреби захисників вдовольнити найважливіше, адже вони бережуть наш спокій щодня. Внесок кожного зараз є неоціненним. Разом ми сильні і обов'язково переможемо.